Вітання, друзі! Мене продовжує цікавити ситуація у Великій Британії. Я за ці дні зібрав трохи важливої інформації. Вчора в мене був запланований відеоблог, який мав бути присвячений виборам прем'єр-міністра Британії. Але вчорашні події у Вінниці внесли суттєві корективи. Я не зміг здолати психологічний бар'єр. В зв'язку з цим я не написав жодного поста на Фейсбуці. Ні з яких тем. І не написав відеоблог, тому що це торкнулося там нашої родини, точніше моєї дружини, її близьких, знайомих, подруг, друзів і так далі. Тому буквально 2-3 хвилини я зупинюсь на Вінниці, а потім перейду до Великобританії. Ракета потрапила в приватну клініку «Нейромед». Сама назва говорить про те, що там переважно працювали неврологи. Моя дружина ангіоневролог, вона лікує інсульти, і там працювало багато її колег саме в ту секунду. Ситуація важка з двома колегами. Третя поранена більш-менш, опік руки там відірвало вухо пришили. Дуже близька і подруга, і колега, очевидно, поки вона жива, але очевидно, все буде печально. Ампутовані обидві ноги на рівні стегон верхньої третини, осколкове поранення голови. А ще одна колега, її син, дитячий невролог, там вів раз в тиждень у нього консультація. 70% опіків тіла. Вчора лікарі казали, що песимістичний прогноз, але сьогодні, слава Богу, є певні надії. Завтра буде операція. Коротше кажучи, люди, з якими ми дружимо, сім'ями і так далі. Так, непросто було прийняти навіть мені. Мене питають, в Києві питали, я вчора був в Києві, коли це закінчиться, що з цим робити? Я спокійно відповідаю, це закінчиться тоді, коли ми будемо давати відповіді ракетними обстрілами по військових цілях або парамілітарних цілях. Тобто на ракетний удар має бути відповідь ракетний удар. Ми повинні ставити такі завдання перед нашими союзниками. Частина, я вже казав, словаки нам давали і літаки, і відповідні ракети. Чомусь наше Міністерство оборони каже, що це не на часі, і самі собі ми вигадуємо якісь причини, чому не наносимо удари у відповідь. От коли ми почнемо наносити удари у відповідь, тоді це все припиниться. Всякі там розмови про ядерні загрози нам ще розказували з самого початку. Ми повинні відповідати. Бій передбачає удари у відповідь. Не глуху оборону і не там возіння на своїй території. Це все добре, звичайно. До речі, якраз можна згадати людей, які любили запитувати, чий Крим. Крим чий? Якщо це Україна, наш Крим, то чому Сімферополь і Севастополь не зазнали ударів відповідних? І це можна робити. І щоб перегнути цю сторінку, я підніму ще одне питання. Зараз дуже модне слово – проектність. І ми повинні, наше сьогодення і буття наше, воно формує вже нам проєктність. І проєктність наша наступна вимальовується. Перший етап нашої проєктності – це деокупація України. Другий етап – це військова поразка Російської Федерації. Третій етап – це демонтаж і фрагментація Росії, і демілітаризація. І руйнація взагалі такого проєкту, і суд над Росією, не треба вигадувати ніяких там рашистів і так далі. Є офіційні документи, має бути засуджена Росія, росіяни і проєкт Росія. Це офіційні речі, які проголошувались, які мають документальне підтвердження. Тільки так ми можемо зробити. Це формує наше буття і нашу траєкторію на ціле покоління, на 25 років. І ми маємо це прийняти. Оце і так формується велика культура. Оце велика відповідь на великий виклик – демонтаж і фрагментація Росії. Не відбудова країни, не освоєння 750 мільярдів, які ще треба випросити, виклянчити. Це все не те.
отакі от речі, те, що ми зараз спостерігаємо, ми чітко повинні розуміти нашу проєктність. Тепер я перехожу до Британії. Я мушу визнати, що протягом цих 2-3 днів я змінив свою точку зору під вагою аргументів, які були наведені моїми колегами-опонентами. Я не буду їх називати. Дуже були такі палкі дискусії. Ми розбирали ситуацію навколо виборів прем'єр-міністра Британії, взагалі можливої співпраці Британії з Україною. Чим пов'язаний такий інтерес Британії до України, чим були пов'язані ці виїжджі Бориса Джонсона в Київ. Ну, не бувала взагалі увага до України і так далі. Я почну по порядку, на що треба звернути увагу і що є важливим. Борис Джонсон сам собі організував довіру, вотум довіри, але це не влаштувало. І якісь люди організували демарш в Кабміні. Це призвело і змусили Бориса Джонсона подати у відставку і погодитись на те, що він повинен піти. Він бився, як лев, робив, що міг. Але якісь люди, які це люди? Це чітко говорить про те, що Британія, на відміну від Польщі, чи на відміну від України, тим більше, вона має надполітичну структуру, аристократію, яку ми не бачимо. Тримачів смислів. І ось внутрішньопартійна ситуація. Борис Джонсон всередині партії консерваторів цю ситуацію Борис Джонсон контролював. І він собі організував довіру, сказав, ну якщо якісь питання, давайте зберемось, от подивимося один одному в очі, і ви скажете, якщо скажете ні, я зібрав речі і пішов. В партії там все нормально, так? Але тримачам смислів, які контролюють політиків, вони їх щось не влаштовує. Це перше, на що треба звернути увагу. Друга увага, на що треба звернути, це інструменти, якими відбувалося зміщення Бориса Джонсона. Це вихідці з Індії. Я вже говорив про Саджиба Джавіда, міністра фінансів, потім міністра охорони здоров'я. Ріші Сунак, це відставний, він 8 липня подав у відставку. Міністр фінансів. І Надхім Захаві, який зараз є діючим міністром фінансів. І оцей чинник важливий. Я поцікавився, говорю, що це значить. Чому все робиться руками людей, які вихідці з Індії. І що взагалі означає? Важливий момент. Українська правда дала текст. Буквально два текста там підряд. І вона сказала, чітко було сказано, що претендують на посаду прем'єр-міністра три людини. Це перший текст. Надхім Захаві діючий, він аутсайдер. А потім Лі Страс, міністр закордонних справ. І Ріші Сунак, лідер. Ріші Сунак, лідер, ключовий момент. Потім був інший текст, трошки там інша точка зору, але Ріші Сунак залишається лідером. Лі Страс і замість цього діючого Захаві Пенні Мордонт. От менше з тим. Що це означає? Це означає, що тримачі смислів, аристократія, які контролюють або намагаються контролювати консервативну партію, просувають на позицію технократа. Що таке взагалі міністр фінансів, якщо абстрагуватися від кольору шкіри? Це технократ. Це людина, яка, в принципі, у них завжди просто виконує вказівки, немає ніяких амбіцій і така от без претензій. Це не Борис Джонсон, скажімо так. Це перше. Якщо просувається не просто міністр фінансів, а просувається виходить з Індії, Ріші Сунак, це технократ і гвинтик не просто в квадраті, а в кубі. Виникає питання, для чого елітам, які контролюють політики і консервативну партію, непублічним людям просувати технократа? Що вони хочуть зробити? В чому тут причина? Наступне запитання, яке теж логічне. Поведінка Бориса Джонсона.
Це його особиста ініціатива, чи це узгоджена поведінка разом з тримачами смислів, які контролюють консервативну партію? Тому що всім зараз уже очевидно, що Борис Джонсон уявив себе Черчилля, у нього був достатньо високий ступінь свободи, і він насправді душею, серцем і тілом був за Україну, він приїжджав і так далі. Але всі кажуть, що це робилося не тільки тому, для того, щоб покращити своє реноме, політичний імідж, тому що в нього дуже було багато проколів. Відповіді на питання немає. Це загадка. А є оптимістичний варіант. Він виходить з наступного. З розуміння взагалі, хто такі тримачі смислів і структури, які контролюють чи намагаються контролювати політиків, консерваторів. Вони контролюють в тому числі і лейбористів. Це еліти, які є глобальними по своїй суті. Але глобальними не в економічному плані, це не дуже зручне слово. Це еліти, які живуть в проектності. Так, краще казати, щоб слово вже стає просто якимось заїженим. У них є експансія закладена. Експансія і пасіонарність, якщо так можна казати. Це важливо розуміти, тому що, наприклад, польські еліти – це просто національні еліти. Британські еліти – вони одночасно і національні, і глобальні. І от, власне кажучи, то чому вони глобальні? Тому що в них є інтенція, спрямованість на експансію. Вони кудись хочуть постійно рухатись, розвиватись. Вихід з Євросоюзу з цим пов'язаний. І, безперечно, незадоволення кілька програними раундами після Другої світової війни, коли Сполучені Штати отримали гегемонію. І вони поширювали свій вплив. Британські еліти, ми тепер розуміємо, точно хочуть відігратися і приблизно мислять ситуацію наступним чином. Сполученим Штатам залишається Європа, Іспанія, Італія, Німеччина, Франція і так далі. А вони беруть Україну як ключового гравця. Це буде їх продовженням. І країни Балтії, можливо, Польща, теж сюди буде підпадати. Можливо. Це ще невідомо. Це треба розуміти. Наступну річ, яку треба розуміти, це є позитивний варіант. Ясно, що це не колоніальна система. І це не йде мова про відтворення в минулому класичної якоїсь там колонії чи там імперії британської. Але є кілька застережень. Як нас розцінюють? Про позитивному варіанті Україна – це є продовження Великобританії. І в позитивному варіанті, якщо десь зробити паралелі те, що говорить Арестович, то якщо ми потрапляємо в союз з Британією, то, і це насправді рівноправний союз, то в перспективі не ми і так давно вчимо англійську мову, а британці і британські еліти, якась частина їх, яка призначена для контакт з Україною, буде опановувати українську мову, українську культуру і так далі. Суттєво міняється багато дуже моментів. Ставлення до природних монополій, до державних підприємств, до націоналізації і до землі, до земельного питання. Воно буде переглянуте. Воно буде переглянуте в кращий бік. Безперечно, з очевидним якимось там інтересами британських еліт, але у цього всього свавілля не буде, і що позитивно, і на чому сходяться всі, що вся армія Сороса, Мілованови і там Києво-Могилянка, це все буде знесено і зметено. Це позитивна річ, безперечно. І ситуація полягає в тому, що насправді Томаш Фіала і там притули, ЛГБТ-націоналісти, Голос, Вакарчук, це все вилітає, ця частина. І суттєво будуть потиснуті там Зеленський і ті, які обслуговували або співпрацювали з глобалістами, думаючи, що вони грають, а не навпаки. Але є багато застережень.
Є багато застережень, тому що остаточно ми не знаємо, для чого рішив суд на АК, для чого їм технократ і бухгалтер, який буде просто виконувати вказівки, який буде контрольований, зручний і передбачуваний. Це не за... Ясно, що це проміжний етап, але проміжний етап до чого? Як гірший варіант, нас розглядають як сировинний додаток. Нам наріжуть фрагмент економіки, наприклад, ріпак, льон і ще там щось. І, ну, все. Десь може ІТ-сфера і так далі, і тому подібне. Тобто це такий лайт-версія колонії незрозумілої. Відповіді у мене немає. Що робити? Робити, мені зрозуміло, що, але як це зробити? І все залежить від того, наскільки у нас проявиться, нехай і не парламентська, а якась перспектива політична, суб'єктність. Наскільки у нас сформуються якісь люди, які дадуть сигнал і перспективи для британців, що вони хоча б мають теоретично шанс зайти у владу і стати парламентською фракцією, чи там в найвищому там, це і саме, провести свого президента. Якщо ми покажемо претензії на цивілізаційний проект, а тому що всі сходяться на тому, що британські еліти, їх інтерес пов'язаний до України тим, що вони тут розглядають можливості цивілізаційного стрибка. І в такий спосіб задовольнити свої амбіції, проявити свій глобальний характер, десь втерти носа американцям, це, ну, зрозуміла річ. Все, я ще раз повторююсь, залежить від України. Якщо Україна не продемонструє якусь групу людей, які зможуть показати, хто в якому напрямку має бути цивілізаційний стрибок, чи ми разом стрибаємо, чи ми навіть вищі, да? От, дай Бог, щоб таке було. Від цього все буде залежати. І це задачі, які просто поки що не вирішуються. Не вирішуються. Ріші Сунак – підсумок. Ріші Сунак – це проміжна однозначна фігура. Це якийсь технократ для чогось. Для чого – ми не знаємо. Ми не повинні гаяти час і пробувати десь хоча б позначати якісь майданчики і формувати своє розуміння цивілізаційної проектності. Задачі просто мегаскладні. І я точно хочу сказати, що на цьому флангу, який там працює від Офісу Президента Арестович, це не, по-перше, воно шкодить і Україні, а по-друге, це не те, що британці сприймають. Це буде відметено, знесено. Вся діяльність Арестовича, вона взагалі спрямована в східному напрямку, це для Росії робиться. Це для Росії, і це не для того, щоб взагалі ми адміністрували їх до Урала. Це для того все робиться, щоб ми були зручні для адміністрування там Невзоровими, Биковими і так далі, незважаючи, що вони не контрелітою, а антиелітою. Це для того це все робиться. І це діаметрально протилежні якісь речі. Взагалі, те, чим займається Офіс Президента, там в особі Арестовича, це я точно вам кажу. Тут не повинно бути просто ніяких ілюзій. Така ситуація з виборами. Там буде кілька турів, треба заручитися підтримкою 20 депутатів, консерваторів. Поступово будуть відсіювати всього 180 тисяч. Консерваторів, членів консервативної партії, до 200 тисяч. І там на їхньому внутрішньому партійному з'їзді це буде вирішено. Ріші Сунак, це точно всі розуміють, що це проміжна фігура. Але з якою метою вона проміжна і куди не будуть рухати, залишається загадкою. Нам не потрібно, в принципі, розгадувати цих загадок. Нам потрібно проявляти себе, відсікати абсолютно східний напрямок.
оцей проєкт «Русь-Україна», «Київська Русь» і так далі. Це абсолютно шкідлива річ. Це треба відсікати. І, в принципі, ну, закінчу десь оцим інновацією Дмитра Корчинського. Я періодично починаю його слухати, там, відкидати те, що не потрібне. А для того, щоб не стати сировинною базою і якоюсь там новітньою колонією у Британії, нам потрібно на рівні вступити в новий цивілізаційний проєкт, показати, що є для нас, що є важливим, як має бути і за що ми жертвуємо. І перетворити у сировинний придаток і в, як каже Корчинський, м'ясо, яким ми маємо харчуватися всі разом з британцями, це колишні гнобителі, це Росія. Оце буде теж формування великої культури. Це великої культури. І ми повинні використати Невзорова і Бикова у якості перегною і поживного матеріалу. Це так. Ну і всіх взагалі, що вони тут пробують зробити. Тому що реально вони намагаються просто перенести це все в Київ. Росію перенести в Київ і просто поміняти центр. Центром була Москва, а тепер зробити Києвом. Тому фактично взяти курс на двомовність. Взагалі проєкт «Русь-Україна» – це курс на двомовність з витіснення на периферію маргіналізації української культури, української мови. Це, ну, просто читається отак. Ну так, я бачу ситуацію. Я дякую всім за увагу. Я трошки затягнув, тому що не можу я швидко сьогодні динамічно говорити. Ви розумієте, чому. Всім дякую за підтримку. До побачення. До наступних зустрічей.